важливих надзвичайних подій, які трапилися в Рівному та області за останні вихідні дні. Далі в ефірі мене звуть Катерина Ярова. Я вас вітаю. В Рівному в каналізації знайшли тіло людини, чоловік був мертвий. Згодом правоохоронці з'ясували, загиблий постійного місця проживання не мав, тому ночував, де прийдеться. Зараз міліція з'ясовує всі обставини його смерті. Серед білого дня у цьому каналізаційному колодязі випадковий перехожий помітив людину без ознак життя. На вулиці Фабрична, де зафіксовано цей випадок, місцеві неодноразово бачили, як загиблий тут ночував. На тілі покійного ознак насильницької смерті не виявлено, тому правоохоронці схиляються до версії. Чоловік помер своєю смертю. В результаті перевірки відбитків пальців рук встановлено співпадіння з відбитками Івана 1968 року народження, Мулявко Іван Павлович. Він являється уродженцем Республіки Крим. На тілі загиблого виявлено чимало татуювань, що свідчить про неодноразові судимості, кажуть у міськвідділку міліції. Востаннє, де чоловік проживав, це село Ремчиці Сарненського району. Згідно даних, у нього лишилося двоє дітей. За фактом навмисного вбивства відкрито кримінальне провадження. Слідство триває. Священнослужитель заснув за кермом поза шляховика та врізався у газель з цементом. Аварія трапилася в п'ятницю біля селища Бармаки Рівненського району. Потерпілих немає, тільки от суттєвого ремонту тепер потребують два автомобілі. Газель з цементом стояла обабіч дороги. Водій, що перевозив будівельну суміш, пояснив, зупинився на узбіччі, щоб перекусити. У той час у його авто на швидкості врізається позашляховик Міцубісі Паджеро. За інерцією його виносить на проїжджу частину дороги. Майже половина цементу, який перевозив водій газелі, розсипалася. Близько 16 години 30 хвилин на північному під'їзді до міста Рівне 34-річний водій, керуючи автомобілем Міцубісі Паджеро, за попередньою інформацією не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та здійснив наїзд на припаркований автомобіль. Очевидці аварії кажуть, водія Міцубісі врятували подушки безпеки. За кермом розтрощеного позашляховика перебував священнослужитель із Тульчина. Як пояснив сам водій, він був дуже втомлений і просто, каже, мабуть, дриманув. Даний громадянин пройшов медичне освідчення в присутності двох свідків, продав прилад Драгер, який показав, що водій тверезий. За фактом ДТП на місці аварії склали адмінпротокол. За таку неуважність на дорозі священнику тепер доведеться відповідати в суді. Водій на іномарці збив людину та втік із місця аварії. Пішохід помер. Це відбувалося в перший день літа у місті Березне. За якийсь час горе-кермувальник сам з'явився до міліції та зізнався у скоєному. Місто Березне, майже 23 година. Водій Ауді на швидкості збиває людину, яка рухалася у попутному напрямку. Кермувальник лишає травмованого чоловіка та втікає з місця аварії. Лікарі швидкої допомоги, які приїхали за викликом, констатували смерть пішохода. Чоловіку було 53 роки. За кілька кілометрів водій Audi A6 знову стає учасником ДТП, врізається у припарковане авто. В сусідньому селі даний водій знову ж таки здійснив наїзд на стоячий автомобіль і залишив цей автомобіль і зник за місцем проживання. В результаті оперативно-розшукових заходів працівниками Держтрансінспекції автомобіль було виявлено в сусідньому селі, селі Городище. Також було встановлено особу, яка керувала даним транспортним засобом. Ним виявився 26-річний місцевий житель. Втім, затримувати водія 26-річного жителя Березнівщини за місцем проживання не довелося. Уже наступного дня він вирішив зізнатися. На другий день даний громадянин самовільно прийшов в міліцію та розказав всі події. По даному факту відкрите кримінальне провадження, назначений ряд експертиз, ведеться слідство. А на Костопільщині тим часом водій на швидкості влетів у дерево. Це трапилося на автодорозі Городище Рівне Стар Константинів. Водій автомобіля Volkswagen Passat 54-річний костопільшанин не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався із керуванням та наїхав на придорожнє дерево. Водія та пасажира шпиталізували до медзакладу. 22-річному хлопцю, який їхав поруч із водієм, дісталося більше. Нині він із серйозними травмами голови знаходиться в реанімації районної лікарні.
В Рівному горів цех колишнього підприємства. Вогонь помітили випадкові перехожі та повідомили службу порятунку. Що спровокувало займання, достеменно невідомо, адже всередині ні електроприладів, ні інших небезпечних предметів не було. Слідство з'ясовує, чи не причетні до займання посторонні люди. Надзвичайна ситуація виникла у цегляному приміщенні на вулиці Київська в Рівному. Горіло всередині, на другому поверсі. Вогонь перекинувся і на перекриття. Для ефективної ліквідації пожежі було сформовано 4 ланки газодимозахисної служби і було подано на ліквідацію 4 водяних ствола. За годину напруженої роботи вогонь вдалося приборкати. Тривалий час приміщення ніким не експлуатувалося. У службі порятунку повідомили, раніше будівля належала одному із підприємств. Знаходилось різне сміття, різний мотлух. Будівля досить велика, знаходиться декілька входів там. З однієї сторони вони були закриті на замок, а з однієї сторони якийсь вхід там був відкритий. Вогонь знищив покрівлю, вікна та двері. Причина пожежі та розмір збитків ще встановлюються. Також слідство з'ясовує, чи бува не підпалив хтось це приміщення заради розваг. Ну а далі статистика. За останні вихідні дні працівники ДАІ за 3 минулі доби на дорогах обласного значення фіксували 7 дорожньо-транспортних пригод, де загинула одна людина, 10 осіб травмувалося. Всього водії порушили право дорожнього руху 214 разів, а 26 із них кривали авто у стані алкогольного сп'яніння. Рятувальна служба області на території Рівненщини ліквідовувала 7 пожеж, 5 разів надзвичайники надавали допомогу населенню. Зафіксовано також 4 нещасні випадки. Що ж, на сьогодні це все. У мене більше інформації, яку варто знати на вебсайті сфери, там розміщені і усі наші контакти. Дякую, що довіряєте, і побачимось в ефірі.